Спека – це одна із причин розмноження шкідливих бактерій у продуктах харчування та воді. А це ризик заразитись інфекційною хворобою. Ми вже розповідали у новинах про те, що треба робити під час підвищеної температури повітря. Основна порада лікарів – пити більше води і вживати лише свіжі продукти. Як вибрати якісні овочі та фрукти, м'ясо чи рибу у такі спекотні дні і як не купити прострочений товар, який зашкодить здоров'ю? Поговоримо з керівником Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Ігорем Матковським. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, чи дійсно зараз підвищений ризик до інфекційних хвороб через спеку та які найчастіше хвороби зустрічаються на території нашої області? Так, я перед себе ще хотів би сказати, що, наприклад, в порівнянні за 6 місяців цього року і минулого року, то інфекційна захворювання взагалі стало більше, приблизно на 60%, але в першу чергу це якраз за рахунок кишкових інфекцій, тобто якраз інфекцій, для яких саме на сьогоднішній день саме благодатна пора і найбільш така пора для розмноження всіляких мікроорганізмів, а саме бактерій, паразитів і вірусів в першу чергу в продуктах харчування, тобто є достатньо кількості тепла і, звичайно, достатньо вологи. І тому, якщо будемо говорити про це, то, звичайно, вона в першу чергу дбати про своє сьогоднішнє здоров'я. Ще негараздів нам додають відключення електроенергії, і, звичайно, в зв'язку з цим ризик тільки збільшується. Тобто нам в першу чергу ми маємо дбати про чисту воду і чисті продукти. Стартував сезон фруктів та овочів. Чи може людина підхопити інфекцію від неправильно оброблених продуктів? Та які продукти харчування можуть також розповсюджувати бактерію? Якщо ми згадаємо минулий рік, то, наприклад, однією із версій, до речі, спалаху вірусного гепатиту А, це якраз і була інфекція, пов'язана з харчами, і якраз пов'язана не виключено. І, тобто, одна із версій, це саме якраз і продукти, які продавалися на ринку. Тобто орієнтовно 60% всіх харчових отруєнь та кишкових інфекцій саме були пов'язані з продуктами, які є в домашніх господарствах. Орієнтовно 20% це продукти, які придбавалися на ринках, і 20% які придбавалися в магазинах. Тобто, і ми тоді розуміємо, що фактично повсюдні продукти, тобто продукти, які можуть бути будь-де, вони можуть становити загрозу. Або безпосередні мікроорганізми, які знаходяться на продуктах харчування, і які ми можемо вживати або так звано пробувати на ринку. Да? Спробувати, наприклад, вишню, черешню, абрикос, помідор і таке інше. Да? І на них можуть бути або бактерії, або паразити. Крім того, ми маємо чітко згадувати, як вірно готувати і як зберігати. І, звичайно, не тільки може бути в продуктах харчування на поверхні, але в тому числі і внутрі. І тому маємо чітко розуміти, що сьогодні ризик набагато є більшим. Крім того, маємо розуміти, як потім вже приготовлену або придбану їжу ми маємо зберігати. Звичайно, це холодильник, звичайно, це температурний режим, але маємо пам'ятати, що є ризики відключення. Тому, якщо ми готуємо якусь їжу, то, звичайно, треба таку їжу, щоб яка б менше псувалась, більше така сипуча, частіше і готувати і в менших порціях, тобто так, щоб можна було їжу приготувати, з'їсти. Ще одне, маємо не забувати, що не тільки є у нас холодильники, в тому числі можуть бути сумки-холодильники, льохи, можуть бути інші ручні, скажімо, такі приладдя для того, щоб зберігати. І в тому числі, щоб більше зберігалось тепло потім в холодильниках. Тобто в холодильниках, в морозильних камерах, напевне, потрібно приготувати пляшки з водою або якісь ємності для того, щоб більше зберігалось холод в холодильниках. Як саме захиститись від сезонних вірусних інфекцій? Якщо ми згадаємо COVID-19, то ви пам'ятаєте, що нас всіх вчили мити руки. От ми знову маємо згадати чітко, як це робилося, ретельно, по кількості часу, всі поверхні рук. Але до цього ми ще додаємо ретельне миття овочів і фруктів. По-перше, їх потрібно обдавати кипятком, да, і далі ретельно під током проточної води промивати. Якщо ми їх готуємо для довготривалого зберігання, маємо не забувати про консерванти. Крім цього, хочу ще нагадати
про воду як одно із головних харчових продуктів, які ми вживаємо щодня. Пити тільки воду знезаражену, пити воду тільки бутильовану і пити тільки воду кип'ячену. Тому що через воду так само розповсюджується дуже багато мікроорганізмів. Я вам дякую, що ви знайшли хвилинку вийти з нами на зв'язок. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку був керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактик хвороб МОЗ Ігор Матковський.